Напередодні 75-ї річниці з дня визволення Одеси народні депутати України Сергій Ківалов і Вадим Новинський разом з ветеранами, воїнами-визволителями, а також студентами Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету поклали квіти до пам'ятника «Врятоване дитинство». Раніше на території юракадемії знаходилося дитяче містечко. Тут розташовувалися будинки для сиріт, школи, училища та бібліотека. Багато вихованців дитмістечка воювали за визволення нашого міста. Силами керівництва університету пам'ятник зберегли і відремонтували. Традиційно напередодні свята тут збираються, щоб віддати данину пам'яті і поваги героям. Після покладання квітів для ветеранів, дітей війни та визволителів міста влаштували святковий концерт. Сьогодні тут, в цьому залі, зібралися ті, хто непосередньо приймав участь в освободженні Одеси. Ті, хто захищав нашу родину, ті, хто трудився післявоєнні роки, відновлював наш город, країну, школи строїли, больниці строїли. Я хотів пожелати їм, щоб вони були здорові, щоб вони були востребовані, щоб вони чувствовали, что они не зря прожили жизнь. Я хотел бы пожелать, чтобы они как можно дольше являлись носителями этой истории. У цей святковий день ветеранам-визволителям, активістам ветеранського руху, керівникам ветеранських організацій та воїнам-інтернаціоналістам вручили почесні нагороди Одеської юридичної академії. Дуже приємно і дуже отрадно, що в наше час знайшли можливим відмітити цей славний праздник, День освобождения Одессы. Я одессит в третьем поколении, и для меня это вдвойне. И здесь получили вот награду, в частности, и я. Я рад, что не забывают о ветеранах. И прежде всего я очень благодарен искренне всем сердцем Сергею Васильевичу Ковалову. Без его поддержки ничего бы не было, никаких этих юбилеев, никаких ничего. Понимаете, это и то, что он как юридический специалист высшей квалификации, помогает нашим ребятам, которые попали в неприятные истории всякие. Один, единственный руководитель такого масштаба, руководство предприятием, который взял на себя смелость в наше трудное время организовать такую встречу, такое мероприятие. Я считаю, что здесь сработали все факторы, и люди вспомнили себя, люди увидели друг друга, кого уже нет, а кто еще есть. Это очень хорошее, нужное мероприятие, и пока живут эти люди, надо это все повторять, организовывать. Серед нагороджених був і іменинник, який відзначив свій 95-й день народження. Сергій Васильович так тепло поздравив нас, вручив награди. І нужно сказати, що я дуже тронут этим. В наше таке непросте время. Увечері 9 квітня 1944 року радянські війська визволили спочатку північні квартали Одеси. Нічним штурмом за сприяння партизанів до ранку 10 квітня Одесу було визволено. Наскільки важливо з таким уваженням відноситися до ветеранам, тому що вони нам несуть свою історію. Кожен приносить нам свій погляд на ті страшні події, які приходили 75 років тому. І ми повинні робити з цього виводи. Брать с них пример мужества, стойкости, что никакие невзгоды, никакие сейчас потрясения, которые претерпевает наша страна, нам не страшно, это все пройдет. Происходит празднование Дня освобождения Одессы. Его проводит Украинская Москва партия во главе с Сергеем Васильевичем Киваловым. Я бы хотел присоединиться ко всем словам, которые сегодня звучали в поздравлении и ветеранов, и участников, и всех жителей Одессы, и нашей страны с этим великим праздником. З кожним роком стає все менше свідків історії. Сьогодні в Одеській області проживає близько 1000 учасників бойових дій. З них 600 чоловік в Одесі. Це була найстрашніша війна в історії, в якій
за победу отдали свою жизнь более 7 миллионов жителей Украины. Из них 1,5 миллиона на фронтах Великой Отечественной войны, а 5,5 миллионов человек – это гражданские. Для меня это событие особенно дорого по многим параметрам. Меня, как и многих детей, людей, войска Красной Армии освободили недалеко от Одессы 75 лет тому назад. И вот я на груди ношу вот эту медаль. Это медаль 295-й стрелковой дивизии, которая освобождала Одессу. Вспоминаю слова старой песни: «Тогда лишь становится город героем, когда стал героем солдат». Все эти люди – солдаты своего века. Они не сдали своих плацдармов, они не предали своих идеалов. Они в строю, и они еще повоюют. Мы склоняем перед ними головы, желаем им огромного счастья, здоровья, любви. И чтобы они еще очень долго держали свое мощное оружие в своих крепких руках. Сергей Васильевич Кивалов всегда относится к ветеранам, особенно участникам боевых действий, участникам освобождения Одессы, с большим уважением и всегда помогает и словом, и делом ветеранской организации Приморского района. Голова Одеської міської ради ветеранів зазначає, що про це свято мало просто пам'ятати. Необхідно виховувати патріотичний дух у молоді. Немногі пам'ятають об этом, многі стали забувати. І зараз, коли в місті осталось 600 ветеранів Великої Отечественної війни, бойових дій і 8 освободителей всього, то, звісно, вот такие праздники надо проводить вместе с ними, чтобы они могли рассказать молодежи, как это все было, каким образом добывалась победа, которой мы сейчас в какой-то степени и пользуемся. Студенти Центру культури Одеської юракадемії привітали ветеранів 75-ю річницею визволення міста, подарувавши їм святковий концерт. Разом з молоддю пісні воєнних років співали й ветерани. Дорогие друзья, сердечно поздравляю вас с праздником и большое вам сердечное спасибо за теплый прием, чудесный вечер, который на всю жизнь останется в моем сердце. Это не праздник, а это радость для людей, которые прожили начало войны и конец войны. Такой торжественный праздник, который не забывается, не забудется никогда. Молодые студенты исполняют песни военных лет, которые за сердце берут. Зазначимо, що завдяки активній позиції народного депутата України Сергія Ківалова, направлених ним депутатських запитів, вдалося на національному рівні відстояти свято Великої Перемоги 9 травня. Крім цього, парламентар постійно зустрічається з ветеранами, надає допомогу та реалізовує соціальні проекти на їх підтримку.